Кубок мрії їде до Сміли. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Альянс» провів щорічний всеукраїнський турнір на майданчику комплексу «Енергоспорт». Цього разу учасниками змагань стали 12 команд. Сьогодні ми проводимо серед 12 команд 2006-2007 рік. Представляють такі міста, як Умань, Сміла, Знам'янський район, а також Кропивницький. І також бере участь команда селища Нового. Проводимо ми в тому самому форматі, що і тиждень назад. Сьогодні команди змагаються у 4 групах, а завтра це будуть золота, бронзова і срібна ліга. Почесним гостем турніру став капітан Кропивницької зірки, аргентинський захисник Федеріко Перейра. Це перший раз, вчора тільки нас пригласили, от перший раз ми прийшли, і от зараз тут я знаходжусь. Свого часу на таких дитячих турнірах в Аргентині теж спілкувався і брав автографи у зірок футболу, згадує Федеріко. Sí, al principio cuando empecé. Когда я ещё тоже участвовал в таких турнирах маленьких, я был в Рио-Кварто, это было очень редкий случай, когда приходили тоже такие звёзды, так сказать. А когда я уже подрос, перешёл в Ривер, там уже, конечно, почаще приходили к нам. Свої кумири сьогодні і вихованців Альянсу. Ходжу до цієї команди 4 роки. Мені подобається забивати голи. Мій кумир Євген Коноплянка, я хочу грати як він. Звичайно, хто із батьків не мріє, щоб їх син став зіркою футболу. І все ж кар'єра професіонального гравця не головне, вважає мама вихованця Альянсу Микити Лисиці. Головне, щоб він виріс хорошим чоловіком, а ну, шанси, я думаю, великі. Головне, щоб він трудився хорошо на своєму ділі, займався ним, любив його і слухався внимательно тренера. Я думаю, є шанси. Саме господарі турніру були одним із фаворитів Кубка мрії. У них дуже багато вже досягнень. Серед них це і перемога на Різдвяному кубку з Дюшорходок у Черкасах. Також неодноразово ставали переможцями Кубку мрії. І, до речі, вони в минулому році виграли у фіналі у команди «Явір Сміла» з рахунком 4-1. А ця команда є все-таки переможцем Кубку України 2006 року серед таких діток. На змаганнях виступали одразу 3 команди Альянсу. Та команда, яка брала участь минулого тижня, це 2008 рік народження, вони також сьогодні беруть, але без турнірних задач, просто для того, щоб ще краще грати в цю улюблену їхню гру. Найкраще виступила старша команда гравців 2006-2007 років народження, яка лише у фіналі програла Явіру зі Сміли. У матчі за третє місце команда спортивної школи «Олімпійського резерву номер 2» перемогла ровесників із зірки «Спартак». Перемога над суперниками і собою. У столиці відбувся традиційний екстремальний забіг «Гонка нації». Більше тисячі прихильників здорового способу життя зі всієї України стали учасниками 3 забігів – сили, волі та духу. Вперше на змаганнях виступала команда з Кропивницького, сформована з 5 чоловіків та 5 дівчат, які тренуються у спорткомплексі «Файтбаза». Поспілкувався з хлопцями, дівчатами, які тут займаються, вони зацікавились, ну і це є таким собі способом виразу того, що ми за здоровий спосіб життя. Ми хочемо повідати це кропивничанам для того, щоб вони перейнялися цим настроєм і, можливо, пішли в спортивний зал, підготувались та побігали в наступній гонці, може там через рік, може через півроку. Наші земляки брали участь у забігу волі на 10 кілометрів. Давай, молодець, умніця, потерпі, чуть-чуть осталось. Складність гонки перевершила усі сподівання, говорять кропивницькі екстремали. Там підйоми вибивають, такі вертикальні, ну, з землею, ти просто ноги забиваєш, далі нічого вже, ні руки, ні ноги. Ну, такі вони прямо такі, ну, в лісу, так, корні, так, і длинні такі, ти вибираєшся вже пішком, у тебе вже взагалі немає сил, нічого, ні, ну, дихання вибиває. Вадим Хрипливий вже двічі виступав на гонці нації, але цього разу, подолавши 9 кілометрів дистанції, він відчув судому у м'язах. Десь після 9-го кілометра у мене вже силі почали вистачати, і я... дуже тяжело вже. Переползання, кольця, канат – добре, всі підйоми, які були, в принципі, добре. Його товариш по команді Віктор Тимченко гонку завершував із ушкодженням. Там кусок був такий в лісу,
корни вот так вот все переплетено. Я рот открыл, смотрел, бежал за парнем, и там так корень торчал, я в него ударился. Если бы чуть ниже, я бы закончил, бы, а так оно, в принципе, более-менее. Че, нормально. Оно, когда разогретый, не чувствуется, потом через час уже, ну, там, может, будет болеть, а так бежишь. И ось він, фініш забігу. Кропивницька, Fight Baza Team у трійці кращих. Втомлені, але щасливі призери не приховують своїх емоцій. Ми були звичайними спортсменами, вийшли командою. Цей день запам'ятається надовго. Тобто, як я вспоминаю той день, який був, коли я біжала в тому році, такий маленький день щастя, ось цей буде такий. Приємне спогади, емоції. У першу чергу, це була перемога не над суперниками, а собою, говорять учасники гонки нації. Я не уявляв, що мені таке дуже тяжко, але відчуття такого, насправді, перемоги над собою, такого задоволення. Я думаю, що для цього варто тренувати. Наступна гонка нації відбудеться за 3 місяці. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.